Своими действиями Россия доказывает, что она не в состоянии прорвать украинскую оборону и победить Украину. Россия не смогла победить маленькую Украину. Россия, которая кичится тем, что ее самая сильная армия в мире не справилась с украинской армией. Что происходит? У нас идет полноценная масштабная война в Курске, под Курском, в Курской области. Эти московская устроила эту новую волну, заплатили миллиард денег. Крутой, это гей, это петух. Я их буду назвать петух, потому что для меня с сегодняшнего дня не существует ни Первого канала, никаких артистов не существует. Если враг обосновался в захваченных селах, деревнях, населенных пунктах, то для того, чтобы его оттуда выбить, надо уничтожать все, что там находится. Уничтожать свои села, свои деревни, свої леса. ЗСУ увійшли в ще один район Курської області. Ми нікому нічого не простимо. И никакие разговоры о прошлом не работают. А 90... Не, все, точка. Так нас бросили все. Я говорю, дали бы сейчас Путіна голову положили, вот топор, я бы ему... Мы никогда не были за Путіна. А от Володимир Зеленський заявив, Курська операція дала Україні ті результати, на які ми розраховували. На Харківщині ворог зупинен, уповільнений їх хід на Донеччині, хоча там дуже важко і там до позитиву ще далеко. Тим не менш, в інших напрямках вони забрали свої сили із Харківщини, із Запорізького, це південь нашої держави, з інших угруповань, які готувалися на півночі для окупації наших територій і почали все це переміщувати на Курський напрямок. Експерт Інституту вивчення війни Джордж Барос відповів, як довго триватиме Курська операція та про можливий сценарій подій. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Ми говоримо, що все йде по плану. Ізвини. На територію Російської Федерації в Курську губернію вторглись нацистські війська. Так. У нас такого плану не було. Мало не того, благодаря героїзму наших людей удалось їх остановити, вони рвались к тому, щоб захватити Курську атомну електростанцію. Так. Цель получилось? Но они к этому стремились. Они стремились. Если мы получилось. И это сейчас, минуточку, это разные вещи. Ну, но если мы сейчас скажем, получилось, что все идет по плану, то когда у них получится, тогда мы скажем, план не сработал, что ли? Українські війська просунулися в Глушківському районі на захід від Коренівського району Курщини. Про це свідчать геолокаційні кадри, опубліковані 13 вересня. У щоденному огляді ситуації на лінії фронту Американський інститут вивчення війни зазначив, українська армія нещодавно просунулась на південь від Веселого, на південний захід від Глушкового та за 5 кілометрів від кордону. Російські джерела стверджували, українські війська атакували на південний захід від Глушкового в районі Нового Пута, Веселого та Медвежя, на схід від Веселого. Все, что сейчас происходит, ну, это все предательство. Предатели сидят в Кремле. Все, точка. Убирают неудобных, сажают по тюрьмам, делают все, что хотят. То есть, ну, парни, как бы мы должны понимать, что возвращаясь с фронта в мир, ну, по факту война не заканчивается. Ну, она и не закончится. И приказы, возможно, уже никто никогда не отдаст. Потому что отдавать его некому. Потому что предатели захватили страну. Все. У меня другого слова больше нет. На сегодняшний день мне, наверное, проще посчитать, сколько живых у меня друзей осталось. В Курській області тривають одночасні атаки на контратаки українських і російських сил. Українські війська також нещодавно просунулись на північному сході Черкаського поріччя, на північ від Суджі. На геолокаційних кадрах, опублікованих 13 вересня, видно, як російські війська діють у центрі Снагость, на південь від Коренєва, що вказує на те, що російські війська нещодавно захопили весь населений пункт. Російські джерела стверджували, їхні війська захопили Покровський та Обухівку. Обидва на південний схід від Коренєва та Снагості. Хоча Американський інститут вивчення війни не бачить візуальних доказів, що підтверджують ці заяви. Ну, демілітаризація – це курам насміх, це вираження сьогодні. Проведіть демілітаризацію хоча б в Курській області, на території Росії, прежде чем будете проводити на території України. Росія не змогла побідити маленьку Україну. Росія, яка кичиться тим, що її... Самая сильная армия в мире не справилась с украинской армией. Россия чувствует свою слабость. Чисто пропагандистская. Пропагандистская цель, которая должна была бы показать, и в этом это Украине удалось. Первое, что российская армия слаба.
Второе, что украинская армия сильна. Это им удалось, потому что эта территория, их не начали еще оттуда выбрасывать. Это показывает то, что украинская армия оказалась намного сильнее, чем рассчитывали в российском генштабе и в российском руководстве. Российской Федерации, правительству Курской области, чтобы они договорились о предоставлении коридора и чтобы нас вывезли из зоны военных действий. Эвакуации как таковой не было. Объявления о том, что надо эвакуироваться, не было. Ушли те люди, которые могли ходить, двигаться. Без газа. Мы уже давно без газа, без света, без воды. Без связи. Без связи давно уже вообще. Да. Дров в лес страшно идти, потому что мины. Поэтому ми просимо нас вивезти відсюди. Наступ на Курську область в цілому виправдав очікування України. На Харківщині вдалося зупинити росіян, а на Донеччині уповільнити темпи їхнього просування. Хоча ситуація залишається складною. Про це заявив президент України Володимир Зеленський під час Ялтинської європейської стратегії, пише Бабель. Для того, щоб відбивати український наступ, Росія забрала своїх військових з деяких ділянок фронту, зокрема із Запорізького, Харківського та інших напрямків. РФ прагне стягнути в цей регіон 60-70 тисяч військових. Наразі, за словами президента, там уже перебуває близько 40 тисяч росіян. Хоч Росія вже почала швидкі наступальні дії на Курському напрямку, серйозних успіхів вони не мають, каже Зеленський. В цьому буде їх перемога. А Росії буде записано пораження. Росія не змогла побідити Україну. Україна существує. І в цьому буде победа України і пораження Росії. Що би там не говорили пропагандисти. Вони хотіли швидких проривів, як вони кажуть, деокупації. Приємно. Вже не тільки ми, а й вони кажуть про деокупацію своєї території. Успіхів серйозних ми поки що не бачимо. Операція ЗСУ в Курській області вплинула на ситуацію на фронті в Україні. Росіяни зменшили використання артилерії, зокрема на Покровському напрямку. До початку українського наступу на Курщину співвідношення застосування снарядів було 1 до 12 на користь росіян. Сьогодні 1 до 2,5. Ми розуміємо, що це поки що не вирівнялось в цій ситуації. Нам потрібно більше, ніж росіянам, якщо ми хочемо зупинити і відновлювати наші положення. Але, тим не менш, 1 до 12 – це набагато складніше, ніж 1 до 2,5. Я вважаю, що це успіх тієї частини, тієї операції, яка називається Курська. Він зазначив, Україна розпочала Курську операцію через розвіддані, що Росія готується до наступу і хоче створити буферні зони від сходу до півночі. А при тому чи іншому бойовому успіху вони хотіли захоплювати центри цих регіонів. Ось що дала Курська операція. Так, я вважаю, може хтось очікував інших результатів, але вона дала ті результати, на які, чесно кажучи, ми розраховували. Ми знаходимося в дуже складній ситуації. Вчора розмовляв з одним воєнним, і на мій вопрос, а коли ми освободимо Курську область, він говорить, а зачем? Украина и ее западные спонсоры исходят из известной поговорки Тедди Рузвельта «Говори мягко и имей с собой, носи большую палку, используй, если нужно». А действовать жестко, а говорить о переговорах. Говорить все время о том, что Россия хочет мира. Короче, надо бояться своих придут. Они нас подогнали. До початку зими Росія може спробувати витіснити українські сили з Курської області, але для цього їй доведеться перекинути на цю ділянку фронту достатню кількість сил. Про це розповів керівник групи з питань Росії та розвідки в Американському інституті вивчення війни Джордж Барос в коментарі Суспільному. Це не є зміною російської тактики. Ми продовжуємо спостерігати, як російські війська діють невеликими групами розміром з роту. Розміром масштаби та перспективи російської контратаки незрозумілі. Кремль може спробувати ліквідувати український виступ ще до зими. Барос зазначив, напередодні Росія почала контрнаступ на Курщині та вже сьогодні заявила про повернення контролю над десятком населених пунктів. Наразі Інститут вивчення війни не може незалежно підтвердити ці заяви. Мой патриотизм начинает заканчиваться, Владимир Владимирович и Андрей Ромович. Нет абсолютно никакой ротации. Люди
На думку експерта, російські війська теоретично можуть відтіснити українські сили до державного кордону, якщо нададуть пріоритет саме цьому напрямку. Але це поставить перед Путіним складний вибір – тримати фронт на сході України чи перекинути десятки тисяч солдатів на захист кордону з Україною у Курській, Брянській та Білгородській областях. Якщо так, і якщо росіяни інвестують значні ресурси в оборону свого кордону, то це різко збільшить потреби Росії в ресурсах для ведення затяжної війни проти України протягом багатьох років і, ймовірно, погіршить здатність Росії накопичувати вирішальну силу в окупованій частині України, підкреслив Барос. В житті не прощу Путіна за те, що він ізурував мій народ. Путін іде завойовувати маленький кусочок землі. Ведь у него же столько работы на своей земле, что он думает. Он не культурный человек. Он хочет большого имя для себя или для кого? Жду, что Путин исчезнет и что найдется какой-то человек, который поможет нам изменить снова наш народ, который Путин изуродовал. Друзі, ось такому маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!